Унаслідок ранкової та нічної атак росіян на Харківщині семеро потерпілих. Окупанти атакували регіон безпілотниками та ракетами. В області триває евакуація місцевого населення. І докладніше про це буду говорити з Іваном Соколом, директором Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Іване. Слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Перш за все, розкажіть, яка на зараз ситуація в регіоні, наскільки масштабні наслідки ранкової та нічної атак? Знаєте, як зазвичай, ніч у Харкові вже пройшла досить неспокійно. Дійсно, близько другої ночі ворог завдав декілька ударів по місту Харкова за допомогою безпілотників. Був пошкоджений приватний сектор. На даний час маємо інформацію про більше ніж 25 пошкоджених автівок, в тому числі вантажних і легкових. Маємо інформацію щодо пошкодження комунальних закладів. Також під ранок вже ворог здійснив підступний обстріл транспортної інфраструктури, і також ми маємо там постраждалих. Що відомо на даний час, це відомо про 8 осіб, які постраждали внаслідок нічних та ранкових обстрілів. А в якому стані ці люди? Стан у більшості стан – це гостра реакція на стрес. В принципі, життю та здоров'ю нічого не загрожує на дану хвилину. І ще хочу спитати вас щодо евакуації населення з півночі Харківщини. Скільки людей ще залишаються у небезпечному районі? І в яких умовах відбувається ця евакуація? Чи ведуть росіяни обстріл? Чи запускають вони розвідувальні БПЛА, щоб відстежити шляхи евакуації? Знаєте, зайвий раз хочу звернутися просто до інших волонтерських організацій, які приїздять до Харкова та намагаються здійснювати евакуацію самостійно. Не потрібно цього робити. Є координаційний гуманітарний центр, який координує саме евакуацію серед волонтерів. Є органи місцевої та регіональної влади, з які також координують евакуацію. Щодо самої евакуації, то зараз ситуація з евакуацією дуже напружена, тому що ворог здійснює постійні обстріли, і вся територія, яка підлягає евакуації, місто Вівчанське, Ліпце, вона фактично під постійним обстрілом. Тому дуже-дуже вкрай наголошую, що потрібна координація евакуації. Щодо кількості людей, яка там залишилася, то бажаючих фактично там по одній, дві, до п'яти осіб збільшується щоденно. Намагаємося проводити заходи з евакуації в тісній співпраці з органами національної поліції, з Державної служби надзвичайної ситуації, ну і, звісно, з нашими військовими, які також допомагають нам евакуйовувати населення з найбільш гарячих точок. Насправді, велика кількість що і обстрілів, і що артилерійських обстрілів, що звичайно стрілецької зброї дуже багато, ну і, звісно, дуже-дуже багато FPV, і я так розумію, що ворог взагалі не намагається навіть розбирати, чи це цивільний транспорт, чи дійсно він евакуацію, чи це військовий транспорт. Гатить просто по всім, бо жально, тому евакуація дуже-дуже вкрай важко проходить з тих населених пунктах, поблизу яких відбувається зіткнення бойові. А чи вистачає транспорту для евакуації? І потім де розселяють цих людей? Яка допомога, можливо, потрібна? Да, знаєте, по транспорту зараз взагалі ніяких проблем нема. Тобто ми готувалися. Обірвався. Пане Іван, ви нас чуєте? Ні, обірвався зв'язок. Це був Іван Сокол, директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації.